Державою виділено двома траншами кошти для закупівлі житла для військовослужбовців. Для родин загиблих військових і в другій постанові ще було зазначено окремо ті, що отримали ушкодження хребта або втратили кінцівки. Перший транш йшов після подій Волновахи. Другою постановою передбачено, що Міністерство оборони, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ подають списки загиблих на область нам сюди. Ми, відповідно, повинні ті списки опрацювати, перевірити житлові умови, ще раз перевірити, чи вони там стоять дійсно на черзі, так як зазначаються, визначити, хто з якого року стоїть, і так, згідно чинного законодавства, вишикувати чергу з цих осіб, які от загинули. Готуємо проєкт розпорядження станом на сьогоднішній день. Приходить постанова Кабінету Міністрів, в якій зазначено про виділені кошти, про суму виділених коштів, і нам в тій постанові виписують подальший алгоритм дій. Через нас кошти йдуть транзитом. Все інше є розпорядники коштів на місцях. В обладміністрацію прийшло 3 документи. Від Державної прикордонної служби на 2 військовослужбовців. Вони, слава Богу, живі, але вони отримали ушкодження хребта. Один з них лікується в Ізраїлі, але вони не перебувають на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто для цих хлопців потрібно було просто витримати процедуру, взяти і поставити їх на чергу. Вони мають всі підстави і все. Ніхто цього не робив. У нас взяли один папірець. Оцей, що прикордонник. І передали гроші, всі скинули на Луцьку міську раду. Всім дзвонили. Головному бухгалтеру. Пости писали, до Бонади ходили. Я йому от вчора чи позавчора, коли той пост писала, дуже лиха була вже. Я йому кажу, тож є 3 листа, от вони в мене є з собою. Є 3 листа, чому ви взяли один? І там зазначено службове житло, як можна давати людям державне житло, якщо вони не стоять на черзі, не внесені в єдиний реєстр. Ну є ж закони якісь. Давайте будемо дотримати, щоб ми могли людям відповідати. Мав бути визначений спеціальний порядок надання забезпечення житлом. Ось того порядку немає. Теоретично треба давати по черзі, практично надходять прізвища забезпечуються житлом. Тобто сьогодні конкретно визначення так 100% як забезпечити житлом немає в державі. Житло надається тим, хто стоїть на обліку для отримання житла. Значна частина цих людей, за моїми даними, які загинули, чи навіть ті, які є живі, але поранені, вони на обліку взагалі не перебувають. Хто стоїть в черзі, і якщо навіть стояв в черзі загиблий, голова сім'ї, як правило, так і є, то дружина повинна звернутися за місцем проживання або за місцем роботи, там, де стояли вони на черзі, і переоформити на себе. А якщо сім'я не стояла на черзі, але потребує поліпшення житлових умов, вона так само повинна звернутися в виконавчий комітет міської чи селищної ради і стати на чергу.